В середній школі села Михайло Ларине Жовтневого району відбувся благодійний ярмарок. Діти власноруч виготовили та продавали солодощі й випічку. Клубу Михайло Ларину вже давно немає, тож осередком культури стала середня школа, де відбуваються акції, важливі не тільки для школярів, але й для усіх мешканців. Так і сьогодні шкільний захід «Від серця до серця» перетворився на значну подію та об'єднав усе село. Дуже вдячна громадськості, мамам нашим, бабусям, які завжди відгукуються. Ви знаєте, наша земля багата гарними людьми. Справді, ми, українці, такий щирий народ, що ми завжди підтримуємо в біді. Всеукраїнська благодійна акція, яка єднає школярів у бажанні допомагати хворим одноліткам, триває протягом 10 років. Школа завжди до неї долучається. А цьогорічну подію селяни запам'ятають ще й концертом від професійних миколаївських колективів. Сегодняшнее мероприятие являет собой яркий пример сотрудничества всех секторов администрации, включая образование, культуру, областных депутатов в лице Надежды Валерьевны Ивановой. Очень приятно отметить то, что сплоченность проявили не только организаторы, а также люди, которые непосредственно пришли на концерт и будут смотреть это мероприятие, этот концерт. Дійсно, свято на селі могло би не відбутися, якщо б на допомогу не прийшли небайдужі меценати. Привезли сьогодні артистів сюди, ну і, звісно ж, поучаствуємо в покупці прекрасних вкусностей, які приготовили діти і їх батьки. Концерт, який вони сьогодні подивляться, такі концерти – це рідкість. Такого плану оркестрів у нас на області сьогодні, ну, по інформації наданої мені, всього 18 на області. Зібрані на ярмарку кошти підуть на придбання обладнання для Миколаївської обласної дитячої лікарні, а частина з них – на допомогу хворому хлопчику, жителю Жовтневого району. Олена Ігнатенко, Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.